Найдавніші часи. Україна значить земля, що лежить з краю. Це влучна назва для країни, розташованої на південно-східному пограниччі Європи, на порозі Азії, по окраїнах середземноморського світу, з обох боків колись важливого кордону між лісом, де ховалися від небезпеки, і відкритим степом. Іншою суттєвою рисою географії краю є відсутність природних бар'єрів. За винятком Карпатських гір на заході і невеликого Кримського кряжу на півдні, 95% території України – це рівнина, котра поступово спадає з покритих лісом Галицького, Волинського та Подільського плато до горбистих місцин по обидва боки Дніпра і переходить в неосяжний відкритий причорноморський степ. Неозорі рівнини настільки переважають в українському краєвиді, що один географ писав на початку нашого століття: 9/10 українців, звичайно, ніколи не бачили гір і навіть не знають, які вони на вигляд. Тут, на розлогих степах, знамениті надзвичайно родючі українські чорноземи, які займають мало не 2/3 території краю. Проте на півночі та північному сході чорноземів немає. Тут переважають менш родючі ґрунти й ліси. На останні припадає лише 1/7 всієї площі. Україна багата на корисні копалини, зокрема вугілля та залізну руду, що залягають на південному сході. Природа тут взагалі благодатна. Можна навіть сказати, що за природними ресурсами це найбагатша країна Європи. З півночі до Чорного моря течуть 3 великі ріки, що разом із притоками забезпечують Україну достатньою кількістю води. Це могутній Дніпро довжиною 2285 кілометрів, який ділить країну навпіл, Південний Буг та Дністер. Клімат хоч і допускає різкі перепади температур, але загалом помірний. У своїх сучасних межах Україна займає понад 600 тисяч квадратних кілометрів і простягається на 1300 кілометрів з заходу на схід і 900 кілометрів із півночі на південь. За територією це друга після Росії країна Європи, а за чисельністю населення, близько 52 мільйони, вона наближається до Франції. Наука і техніка значно зменшили залежність сучасних людей від природи, тому вони часто забувають про те, який величезний вплив справляло на їхніх предків фізичне оточення. Нерозуміння цього чинника на Україні подвійно дивує, оскільки в самій назві країни підкреслюється її положення. Велика частина української історії пояснюється саме цим. Розташована на основних шляхах між Європою та Азією, Україна часто ставала об'єктом впливів різних, часом протилежних культур. Через Причорномор'я вона зазнавала благотворних впливів грецької цивілізації, як античної, так і візантійської. Зате, знаходячись на західному кінці великого євразійського степу, Україна часто ставала жертвою нападів войовничих кочовиків, і запекла боротьба з ними вичерпувала людські та матеріальні ресурси. Пізніше тут з'явилися оборонці її кордонів – козаки, котрі стали центральними постатями української історії та культури. Неосяжні смуги чорноземів, що за площею та родючістю серед найзначніших в усьому світі, також лишили відбиток на населенні краю. Власне, саме на території України розвинулися найбільш ранні землеробські цивілізації Європи. І до зовсім недавнього часу землеробство було символом українського способу життя. Вплив родючих ґрунтів України на її жителів особливо вражає у порівнянні з відбитком, що його наклали на селян сусідньої Росії її убогі землі. На російській півночі неродючі піщані ґрунти, суворий клімат і короткий вегетативний період, принаймні на місяць коротший, ніж на Україні, все це змушувало російських селян об'єднувати ресурси для спільної обробки землі. Зате на Україні куди більшого поширення набуло одноосібне господарство.
Ці розходження зумовили появу суттєвих відмінностей у ментальності, культурі та суспільно-економічній організації двох споріднених народів. І вони ще більше поглиблювалися в умовах низької врожайності, що з часом змушувало російських селян шукати кращого життя в містах. Водночас українські селяни лишалися в своїх іделічних і разом із тим архаїчних селах. Якщо природа виявлялася лагідною до України, то цього не скажеш про її історію. З давніх давен аж до новітніх часів через свої природні багатства й незахищеність Україна, можливо, більше, ніж будь-яка інша країна Європи, зазнавала спустошливих нападів і завоювань. У результаті тема чужоземного поневолення й боротьби з ним стала домінуючою в її історії. Розгортаючись на неозорій, відкритій і щедро прикрашеній сцені, ця історична епопея була довгою, барвистою, сповненою бурхливих подій.